Ну і, звісно, про теми, так би мовити, ближче до тіла, коли ж скінчиться епоха бідності, та чи будуть посадки корупціонерів. Олена Зоріна зараз розкаже про найголовніші тези президента. Зеленський 2.0. Навіщо президент покликав журналістів в авіангар? Здавалося б, чого тільки не було, але таки не було. Про що говорив, а про що волів промовчати? День народження, можна я вам відповім на це запитання? Так. Я вам вдячний. Кінець якої епохи настав? Що відповів гарант на запитання від фактів тижня? Не пам'ятаю, чи була там на білбордах епоха Медведчука. І таємна переписка Зеленського. Можна вас? Сюди. Да. Ну ви ж хочете подивитись? Як президент звітував деталі гучної прес-конференції? Прохідна авіазаводу Антонов. Правоохоронці і величезна черга журналістів. На цей захід акредитувалось понад 200 представників ЗМІ. Вони починають збиратися за кілька годин до початку. Перевірка документів і поїздка на автобусі, дорога вздовж цехів заводу і старих літаків. Стадіон, фудкорт, галявина, здавалося б, чого тільки не було. Але таки не було. Чи то через побоювання дощу, чи то через бажання епатувати. Але цього разу президент зібрав журналістів в ангарі. Згодом Зеленський пояснив символізм саме авіаційної прес-конференції. Поряд з екранами, стільцями і мікрофонами Ан-124 «Руслан», Ан-178, який Антонов виготовляє на замовлення Міноборони. І найбільший у світі літак «Мрія». Другий лайнер ще не добудовано. Питання навіть не в тому, щоб добудувати літак «Мрія», побудувати країну мрій, підняти нашу країну дуже високо вгору, як піднімається Антонов. Але журналісти запитують не про мрії. Перше, що цікавить, ситуація на Донбасі і перемовини із Росією. На початку каденції Зеленський заявив, що у нього є план Б, як закінчити війну на Донбасі. Зараз він каже, що і план А, в основі якого – нормандські переговори, ще не вичерпав себе. Спілкуватись готовий із Путіним. І офіси двох країн, за його словами, вже почали обговорювати організацію майбутньої зустрічі. У нас немає шансу з вами іншого. Ми повинні припинити війну зараз, коли президент Путін, а потім вже поговоримо, що, про кого я відверто думаю. Імовірність ескалації конфлікту зберігається після квітневої передислокації. Росія повернула до своїх частин менше 4 000 військових. Решта на місці. І така напруга, за словами президента, буде щонайменше до вересня. 35 000 знаходиться в Криму. Плюс вздовж кордонів ми бачимо там 47-80 000. Щодо врегулювання ситуації на Донбасі, є кілька планів. Це питання можуть винести і на всеукраїнський референдум. Зради ніякої не буде, я гарант Конституції. Другий рік президентства Зеленського став роком краху ілюзій. Хоча в питаннях війни він вже набагато більш реалістичний, але залишає все одно ще простір до домовленості, ще певний намір в нього таки є і, можливо, надія є. Українське питання можуть обговорювати і на майбутній зустрічі Байдена із Путіним. І тут Росія може розіграти свою карту, а Штати під тиском підіграти. Зокрема, у питанні зняття санкцій з Північного потоку-2, газопроводу в обхід України. Я вважаю, що це буде програш Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що це буде програш особистий президента Байдена. Це буде серйозна геополітична перемога Російської Федерації і новий перерозподіл сил і впливу. Президент трохи нервує, кілька разів зупиняє помічника, який носить йому то воду, то чай. За що це? Чай? А людям? Ні, заберіть, так нечесно. Дякую. Президент 2.0. Що ж, окрім діджиталізації та України у смартфоні, було зроблено за 2 роки? З бігбордів було багато обіцянок. Експерти підрахували, реалізовано трохи менше третини. Тож поки не ясно, яка епоха настала, а якої чекати до завершення каденції. Факти тижня запитують у президента про це особисто. Добрий день, пане президенте. У мене таке питання щодо ваших передвиборчих обіцянок. Кінець якої епохи зараз вже настав і яка епоха почалася? Не пам'ятаю, чи була там на білбордах епоха Медведчука. Я вважаю, що ця епоха
закінчується. Епоха корупції. Ми почали закінчення цієї епохи. І я точно їх закінчу. Найскладніше, сказав президент, закінчити з епохою бідності. І тут не все залежить від нього. Традиційно, не злим тихим словом, Зеленський згадав і про Порошенка. Він багато чого, я вважаю, зробив дуже серйозного, дуже поганого. Все це добіжить, це карма. Про те, що зроблено за 2 роки президентства, Зеленський не звітує більше, говорить про плани на майбутнє. І це, кажуть політологи, неспроста. Зеленський всіляко намагався уникнути відповіді на питання про свої здобутки, навіть там, де міг би похизуватися, дія, дороги. Для того, очевидно, щоб його і менше питали про мінуси, там, де медицина, там, де корупція, судова гілка влади. Якраз із судовою гілкою влади досі чимало питань. Весна прийшла, вже 2 посадок все ще чекаємо. Звісно, із топ-корупціонерами значно складніше, ніж з помідорами чи огірками. Сам Зеленський, як і 2 роки тому, сподівається, гучні посадки будуть, але коли поки – питання. І я ще в це дуже вірю, що будуть вироки. Ми дуже хочемо, щоб за 3 копійки не відпускав той чи інший суд людей, хабарників. Назар Холодницький, колишній керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, каже, із вироками топ-корупціонерам не все так просто. І, ймовірно, до виконання цієї обіцянки доведеться почекати щонайменше до наступної річниці. Нам потрібно правосуддя, нам потрібно шоу, там посади того, розстріляють іншого. Оскільки беремо ДФС, беремо колишніх нардепів, ті справи, які з 17-го року воландались по різних судах столиці, зараз вони всі зосереджені в антикорупційному суді. Чи так само довго чекати на вироки по інших гучних справах, зокрема щодо вбивства журналіста Павла Шеремета? Зеленський переконує, знає усі деталі розслідування. Аби зрозуміти, хто винен, а хто ні, навіть почав переписуватися із однією з підозрюваних військовою медсестрою Яною Дугарь. Можна вас? Да. Ну ви ж хочете подивитись? Чому? Ви відповідаєте смайликом? Ні, не я. Яна, і ви відповідаєте. Ну не треба говорити. Дякую. Я ж вам показав. Якщо було засуджено невинних, готовий до радикальних дій. Якщо засудили незаконно, то ви знаєте, я буду серйозно говорити з міністром про його, чи він може залишитися, чи в такій ситуації ні. Попри передвиборчі обіцянки, від літа минулого року президент переїхав на державну дачу у Конча-Заспі. Місце, де традиційно мешкають українські можновладці – нинішні і колишні. Тепер Зеленський анонсує там і у Пущі-Водиці велике переселення. Вони всі повинні поїхати. Замість них не заїдуть люди, пов'язані зі мною. Зеленського тричі запитували, чи піде він на 2-й термін, але він так і не відповів, хоча рік тому такої можливості не виключав. Мені здається, ну правда, рано і несправедливо говорити. Це тому, що не пройшло навіть половини моєї каденції. Зізнався президент, що за кроки певних своїх соратників, колишніх і нинішніх, йому соромно. Але деяких, як то кажуть, треба зрозуміти і вибачити. Наприкінці 2-го року я себе дуже гарно почуваю і розумію, що я роблю, куди йду і з ким я закінчу. Попереду він анонсував чимало цікавого, але що буде на виході, побачимо за рік. 14-годинних марафонів, як позаторік, цього разу президент влаштовувати не став. Говорив із журналістами упродовж 3 годин. Зіслався на щільний графік. Олена Зоріна, «Факти тижня».